Львівські спортсмени продовжують підкорювати світові п'єдестали. Таєквондисти із нашого міста перемогли у міжнародному турнірі у Польщі. Стали найкращими серед 58 клубів із 8 країн світу. А львів'янин Тимур Царюк зі спортивного клубу «Альфа Тім» ще й здобув звання найкращого спортсмена змагань серед юнаків. Маємо на зв'язку Руслану Гоголь, тренерку з таєквондо, яка разом із командою переможців повернулася із змагань. Пані Руслано, доброго вечора вам, слава Україні і вітаємо з нагородами. Доброго вечора, героям слава. Дякуємо, цінуємо. Вже ви ж вперше брали участь із командою у цих змаганнях, наскільки ми розуміємо. Так, даний турнір ми відвідали вперше. І одразу от перше місце. Як це сприйняли суперники, для яких турнір в Польщі – це вже як звичка? Вони запросили нас на наступний раз. Я думаю, їм було приємно працювати з такими суперниками, як ми. У нашій студії часто бувають спортсмени, старші, професіонали, і ми, спілкуючись із ними про підтримку на міжнародних змаганнях, завжди чуємо, що суперники, незважаючи на те, що вони суперники, дуже тепло приймають українців зараз через те, що у нас відбувається війна. Власне, цікавить, як це відбувається на змаганнях серед підлітків, чи бо, власне, та команда, з якою ви перемогли, це команда підлітків, тих, яким до 16 років. На цих змаганнях, як підлітки, чи розуміють вони, що відбувається в Україні, як підтримують українські команди, як ставляться до того, про що говорять, що знають про те, що у нас тут відбувається в Україні? Однозначно підтримують. І підтримують всі, відколи ми живемо в реальності повномасштабної війни. Всі змагання, які відвідує Всеукраїнський Союз Таєквондо, нам стараються йти на зустріч. Чи це зустріти когось швидше, чи навіть зробити так, щоб ми оплатили менше стартових внесків, тому що з фінансами буває всіх зараз по-різному. Точно розуміють, стараються підтримувати, і ми дуже часто чуємо про те, як нам говорять «Слава Україні» і «Героям слава». І просто стоять, кричать з нами за Україну, коли наші спортсмени перемагають, здобувають свої перемоги на Доян. Ну, мабуть, це приємно відчувати таку додаткову підтримку, це як додатковий бонус для наших спортсменів. Пані Руслано, ви тренуєте підлітків, які на порозі вступу до вищих навчальних закладів. Ну, не всі ж обирають професійний спорт, і хтось готується до освоєння вищої спеціальності. А це період, коли потрібно багато вчитися, батьки наймають репетиторів, діти мають, це вже не діти, це підлітки, мають додаткові уроки, додаткове навантаження. Як вашим вихованцям вдається поєднувати і тренувати? І спорт, і навчання. Хочу сказати, що власне цей момент у кожному з них мене дуже захоплює, тому що частина з моїх спортсменів уже декілька років живуть у режимі по 6-7 тренувань на тиждень. І це відбувається тільки тому, що вони чітко знають, чого вони хочуть в своєму житті. І я зараз не тільки про таєквондо, а загалом про їхнє життя. Те, як вони бачать себе в майбутньому, можливо, в якихось професіях. І насправді багато львівських спортсменів, і моїх, зокрема, поєднують декілька видів спорту і поєднують якісно. Тобто вони дають результати на змаганнях міжнародного рівня з декількох видів спорту. Також важлива є підтримка і розуміння батьків. Готовність їхня співпрацювати з тренером, співпрацювати зі мною чи з іншими тренерами нашого клубу і чути, тому що ми в своїй роботі залучаємо інших спеціалістів, адже важливим є процес відновлення спортсмена, зокрема, якщо є травма, тому ми чітко співпрацюємо і з лікарями, і з психотерапевтами за потреби, ну і з реабілітологами, якщо є потреба також. Пані Руслано, ще раз вітаємо вас і ваших вихованців з перемогою. Нашим глядачам нагадаємо, що ми спілкувалися з Русланою Гоголь, тренеркою з таєквондо, яка виховує справжніх переможців, в даному випадку переможців на міжнародному турнірі у Польщі.